Ми програма «Акценти». Гість студії сьогодні голова фракції «Європейської солідарності» у Тернопільській обласній раді Степан Барна. Вітаю вас, пане Степане. Вітаю, Наталя, вітаю, шановні глядачі. Сьогодні говоритимемо про те, чого найбільше бажають знати мешканці нашої Тернопільської області, не тільки, мабуть. Розпочнемо з того, що відразу після призначення нового прем'єра України Дениса Шмигаля, він заявив, що потрібно відновити постачання води в Крим. Чи можна це, не знаю, розуміти як якусь легалізацію окупації? Яка ваша думка? Ну, по-перше, ми вже розмовляли на тему Кабінету міністрів України, неодноразово піднімали цю тему, незалежно від того, яке прізвище сьогодні прем'єр-міністра України, міністра оборони чи будь-якого іншого міністра, відповідальність за всю виконавчу вертикаль в нашій державі несе одна людина. Це президент України Володимир Зеленський. Крапка. І тому будь-яка зміна прізвища, чи це Гончарук, чи сьогодні Шмигель, це лише косметична зміна облич. І міністри – це результат певного консенсусу з певними олігархічними групами всередині держави і на предмет лояльності їх до безпосередньо президента України Володимира Зеленського. І з цього треба виходити. Тому, коли ми сприймаємо певні кроки, наприклад, в першому випадку, це раніше було, що коли були ініціативи по відведенню військ, по розведенню, і до чого, які призводили до того, що ми втрачали і території, і втрачали фортифікаційні споруди, котрі ми будували, то в другому випадку, знову ж таки, вже виникає питання відносно Криму. Ну, як на мене, це цілком стратегія такої легітимізації самої анексії Криму. Чому? Ну, по-перше, тому що ми всі розуміємо, що за будь-яких обставин, за анексовану територію має нести відповідальність той, хто її окупував, тобто забрав в нашої держави. В даному випадку це Російська Федерація. Питання постачання води і в тому числі забезпечення міст, військових баз в Криму, в тому числі Російської Федерації, це проблема не української держави. Бо Крим, в Крим вода з Дніпра має піти тільки в одному випадку, коли Крим буде українським. І найважливіше – це дипломатична складова цього процесу. Це спроба напряму нав'язати прямі міжнародні відносини. Наприклад, між Україною і окупованою територією нашої держави. А в даному випадку, яка перебуває під контролем Росії і Путіна. Тому, коли ми вийдемо на цей спосіб, зрозуміло, що потім вже жодних підстав не буде продовжувати цей діалог. А з іншої сторони, треба розуміти цілу низку господарських проблем. Перша проблема – ми всі перебуваємо в умовах певних кліматичних змін. Проблема води буде достатньо актуальна. І думаю, що сьогодні треба вирішувати проблему води і забезпечення водою, в першу чергу, півдня України. А потім думати про ті території, які сьогодні перебувають під контролем Російської Федерації. Принципово, ще раз наголошую, тільки з українською владою, українським прапором в Крим має зайти українська вода. Крапка. Все решту – це єресь, це поступки, які можуть мати місце за підсумками зустрічі з високопосадовцями Російської Федерації в Омані. І це факт доконаний. Тим більше, що зараз ми маємо іншу складову, наприклад, є певні голови, котрі намагаються нав'язати, наприклад, думку, що чомусь українська влада має виплачувати пенсії на окупованих територіях, в даному випадку ОРДЛО, тобто Донецької і Луганської областей. Скажіть, будь ласка, ви собі уявляєте, що, наприклад, уряд Франції виплачував заробітну плату на території, яка окупована Німеччиною. Або якісь інші речі. Знову ж таки, це спроба перекласти відповідальність за людей з боку режиму Путіна на українську державу. Будь-які кроки в цьому напрямку – це знову ж таки спроба скинути баласт на руки і відповідальність української держави. Тим більше, що ми не вирішили внутрішніх проблем, які мають місце, і соціального характеру, зокрема. Якщо ми зараз маємо виплачувати пенсію пенсіонерам в Донбасі,
окупованому Донбасі, а в той час не проводимо індексації пенсій відповідно до закону від 1 березня. Про пенсії ще поговоримо, але давайте цього тижня в області проходять Шевченківські дні. Вчора я мала нагоду бути біля пам'ятника Шевченка, там були літературні читання, зібрались письменники, і в них така виявилась дискусія. І от я зацитую, про що вони говорили, що інтелект нації визначається кількістю письменників та культурної інтелігенції, бо нація, яка виховується на постах Фейсбуку, не має майбутнього. Як ви можете це пояснити? І чи дійсно, от яка моя думка, що справді зараз нівелюється все українське через те, що якось навіть з тим, що от Міністерство культури об'єдналося з Міністерством спорту? А як ви собі уявляєте, якщо міністр культури – це продюсер програми «Битва екстрасенсів»? Все. Які коментарі? Яка може бути стратегія розвитку культури? Знаєте, якби вчилися так, як треба, то мудрість була би своя. На жаль, слова Шевченка актуальні і сьогодні, але навіть нема кому вчитися. Відсутність стратегії кадрової політики в сьогоднішній владі дала очевидний збій. І сьогодні ті, хто називалися новими обличчями, призвели до повного колапсу культурної мовної політики. І це обумовлено не тільки тим, що вони не хочуть чи не розуміють. Вони просто, для них це чуже. В багатьох випадках. Якщо ми розуміємо, що впродовж останніх 5 років, з 2014 року, було реалізовано цілу низку ініціатив, спрямованих на створення умов для розвитку української мови, наприклад, прийнято закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Коли в парламенті депутати Верховної Ради зобов'язані з трибуни виступати виключно українською мовою. І сьогодні є депутати «Слуги народу» від ОПЗЖ, такі як Бужинський, які ініціюють питання, що давайте розмовляти двома мовами, які собі дозволяють від «Слуги народу» не ставати, коли вшановуються загиблі в російсько-українській війні, коли вшановуються загиблі на Майдані. Тобто це, в принципі, відбувається нівелювання будь-яких цінностей. А виходячи з останньої кадрової політики, яка відбулася тиждень тому в нашій державі, навіть по сьогодні ще немає розуміння, хто має бути міністром культури. Тобто я так розумію, що культура, сфера культури в нашій державі лише визначається форматом 95-го кварталу. Комфортно з когось сміятися, не дуже комфортно, коли з тебе сміються. Оце вся політика. Можливо, не знаю, от я, яка не дуже там в цьому активна, так, ну, наприклад, в тих там в політичних сильно питаннях, от я збоку думаю, як простий, напевно, мешканець, який в цьому не розуміється, от по культурі, так, якщо останнім часом зовсім кошти не приділялися ніяких культурних проєктах, тобто зовсім нічого, чи дійсно це можливо, тобто там держава не має проробляти план, тобто держава на все. Має робити все, має держава визначати стратегію. Держава має захищати українську культуру, держава має забезпечувати фінансування цих програм, але ми сьогодні стикаємося з очевидною проблемою. Просто жодних культурних проєктів за останній час. Ми були свідками певного ренесансу, наприклад, української кінематографії, коли з'явилися хороші фільми, україномовний контент став популярним. Ми почули, що на українському радіо, от ще буквально років 4 тому була дискусія, мовляв, не можна збільшувати квоту україномовного продукту на радіо і на телебачення, тому що немає україномовного продукту, як такого. Якісного мається на вас. Виявляється, є. І якісні пісні, і якісні фільми. Але сьогодні цій владі комфортний той продукт, який може бути реалізований в російськомовному просторі. Це сьогодні не заважає сьогодні торгувати продуктом 95-го кварталу, наприклад, в Росії. 95-й квартал продовжує там функціонувати. Ми пригадуємо проблематику торгівлі на крові, про яку дуже багато всі говорили. Але сьогодні формат не помінявся. Просто зміст. Торгівля далі відбувається продуктом 95-го кварталу в Росії. І хтось заробляє. І в тому числі високопосадові держави, особи нашої держави. То я думаю, що для них якраз питання україномовного продукту є чужим.
Чи може така кадрова політика загрожувати, не знаю, якомусь краху економіці і в тому плані? Безперечно, бо ми вже її отримали результати. Ну, по-перше, якщо ми пам'ятаємо минулий рік, так? Перших два квартали, перший, другий квартал 2019 року, ріст ВВП складав приблизно 4%. Друга півроку, частина півріччя, ми стикаємося з ситуацією, що приблизно ВВП складає ріст вже 1,5%. Ми вже маємо недовиконання по державному бюджету майже 70 мільярдів гривень. Ми вже маємо падіння промислового виробництва на майже 10%, а в результаті недовиконання і по митниці майже 25-30 мільярдів. Це лише за підсумками минулого року. Не говоримо вже про цей рік, що ми маємо. Перше, ми вже маємо недовиконання по державному бюджеті майже 20 мільярдів гривень. Ми чітко розуміємо, що станом на сьогоднішній момент ті люди, котрі відповідали за економічний блок в нашій державі, вони фактично економіку добивають. Головна стратегія цих хлопців полягає в тому, щоб все продати, підприємства продати, стратегічні прибуткові підприємства продати, землю продати, але нічого не створити. Я не почув про умови, які би давали можливість розвиватися малому, середньому бізнесу. Як ми маємо підтримати аграрний сектор, але тим не менше ми сьогодні свідками створення безробіття. Ми є свідками того, що сьогодні на фізичних осіб-підприємців здійснюється наступ. І в такий спосіб просто людей виганяються з роботи. І ми штучно створюємо умови для того, щоб вони поїхали за кордон. Оце сьогодні політика. Оцю політику ми бачимо. Тому сьогодні треба констатувати абсолютно повну нікчемність сьогоднішньої влади. Вона себе проявила і в економічній складовій, і в соціальній, і навіть гуманітарній. Наприклад, ми маємо ситуацію з коронавірусом. Коли люди не знають, що мають робити, вони не вміють брати на себе відповідальність, і їх цікавить тільки одне – як заробити на цьому. От прикладом є ініціативи народного депутата від «Слуги народу» Радуцького. Я, до речі, звертаюся принагідно до народних депутатів від Тернопільщини, які, напевно, точно знають, що фактично весь запас масок з України був проданий до Китаю. При собі вартості 10 євроцентів проданий за євро, але в Китай. Скажіть, у нас повне 100% забезпечення масками противірусними на території області і в тому числі в лікувальних закладах? Ні, звичайно. Звичайно, що ні. Зараз є проблема по всіх закладах, в тому числі установах медичних і навіть аптеках, де люди готові заплатити гроші, щоб купити. Але в цей час Радуцький займається продажем масок. Мільйони масок було продано в Китай. От така в нас сьогодні політика. І хтось заробляє мільйони, сотні мільйонів, а хтось може втратити життя. Це на останню хвилину підсумуємо, як ви сказали, нове правління, ви сказали свою думку, але який був рік, можливо, щось позитивне знайдемо і що позитивне, далі від нас? Позитивне буде в чому? Буде в тому позитивне, що ми маємо зробити певні висновки для себе, зміни за будь-яких обставин відбудуться. І ми не те, що переживемо цих, а ми пережили вже Януковича і ще страшніших. Питання в тому, які наслідки будуть цієї провальної політики. От я би хотів, щоб в питаннях стратегії, в тому числі нового складу Кабінету міністрів, ми побачили ключові тези, що ми продовжуємо рухатися в Європейський Союз, що ми продовжуємо рухатися на вступ в НАТО. Якщо ми це почуємо, то гарантую вам, незалежно від партійної приналежності, незалежно під якими прапорами хто стоїть, я буду підтримувати політику цього Кабінету міністрів і цієї команди. Але якщо буде зворотній напрямок, коли ми будемо здавати свої території, коли будуть переслідуватися замість злочинців ветерани АТО і волонтери, от сьогодні ми маємо судову справу, де розглядається запобіжний захід по відношенню до народного депутата Софії Федини, за начебто погрози Володимиру Зеленському, то, м'яко кажучи, це шлях ні до нікуди. Дякуємо вам за розмову. Дякую вам. Глядачам разом дякуємо, переможемо. Слава Україні. Голова фракції «Європейська солідарність» у Тернопільській обласній раді Степан Барна був нашим гостем у цій годині. На все добре.